Слава Перуну, батьку нашому, сили його це честь і благородство, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, і кривди всякої заслоняє. Стану перед дубом Перуну покличу, прийди, Перуне, прийди грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, світло запали могуті, силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечість долати, як воріженьків по собі правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кремні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили. Перуне, Боже златорунний, в селі рода славу співає, тебе величає, слава Перуну, слава! Слава Перуну, огнику дромиті стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і як златорун милостивце праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї. Прийми, Перуне, прийми, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу, Україну, Русь православною, усіх волонтерів, добровольців, тероборонівців, воїнів України, тих, хто долучається до захисту України, Русі православної, до відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом, чорнобогом лад встановляєш. Крутий коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, дворами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну, Русь святую стерегти. Ти сила сильних відваг, відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як огрім з небес гряне, так у Перун колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик це чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну, Русь святую, до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, сивін громами землю пробуджують, їм дух укріплює та душу ради. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сворожі стерегти, Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна, вогнями многими виблискує. Все отцові наші кують мечі, крицею вхід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих. Бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, і рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сворожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані. У триглаї великому об'єднанні прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм Збройні сили України, тероборонівці, добровольці, волонтери, усі, хто нині долучається до захисту України, Русі славної, до відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Хай буде так. Слава Богам, слава Перуну, слава. Річу вогонь святий ворожий дух праведний, великий Божий, могуть хочу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже у святих. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже у святих. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дане божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже у святих. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже у святий. Даруй, Батько наш, освяти Духом Своїм землю нашу рідною, Україну, Русь православною, хай прибуде в землі нашій сила могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, щоб по ній ходитимуть. Хай буде так. Слава Перуну, слава рідним богам. Ну і вже традиційно до слави Перуну додаємо заклик до роду, до предків на захист землі нашої рідної. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. І душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших, кривників виходів, земель наших, родів наших у владі нашій. Роди мій, предки мої, закликаю от нині в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу й славу свою, поможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Да прибуде сила батька Перуна з усіми нами. Ну, а ми переходимо до слави Рарогу, який вогонь віри на землі наші, у серця наші зносить, землі наші усяє. Бо Рарожичі ми є. І знак його – це герб наш. Залишайтеся з нами і будете направлені автоматично на трансляцію слави Рарогу.